сказати міг отець нам про любов свою. Він сина свого в світ віддав і з миром, святістю, як показати міг отець шлях, по якому йти. Світ він дав, щоб жив разом з людьми. Як розказати міг отець про жертву і про смерть? Він сина свого в світ він дав, помер. Просить від нас отець, Писання каже, що в Ісуса вір, живий як він, та іншим помагай. Що просить Бог, жив.